Краматорськ та Слов'янськ відзначають 9-ту річницю звільнення від проросійських бойовиків. 5 липня 2014 року у містах знову замайоріли українські прапори. Люди тоді переживали окупацію, так званий референдум та обстріли міста. Гатили здебільшого по житлових районах. Місто як тоді, так і зараз зазнавало періодичних обстрілів. Також, як і зараз, руйнувались і дитячі заклади, це школи, дитячі садочки, житлові будинки, і все таке інше. Били виключно ж також по мирному населенню. Звістка про визволення міста стала незабутнім моментом. Це було свято для людей. Звісно, у будь-якої, як і у мене, людини це визивало певні позитивні емоції, певні позитивні, як це б сказати, враження від того, бо люди пережили хай і невеликий термін окупації, але ж люди побачили, як себе поводяться, як себе поводять ці найманці, місцеві колаборанти, переважно алкаші та наркомани. Звільнення стало важливим кроком у деокупації Донеччини в перший рік війни, розпочатої РФ. Костянтина Ладєв, згадуючи свою історію 9 років тому, каже, що ніколи не забуде ті часи. Я провів определенний період в окупації, буквально до 20-х чисел июня. Я знаходився в місті Краматорську, всю сім'ю я вивіз за границю, так як у нас проукраїнська позиція, ми всячески підтримували Україну вже в окупованому місті, в місті, і всячески робили определені мероприятия для того, щоб підтримати Україну. Після того, як рашисти почали обстрілювати вже центр міста, Костянтин виїхав до Дніпра. Але почувши про звільнення, одразу вирушив у Краматорськ. Все це не писати просто словами. Тобто я просто, мені сообщили, я сів в машину і поїхав в Краматорськ. Тобто моя сім'я повернулася вже за границю, знаходилась в Бєрмінводах під Харковом, тому що я не знав, куди їх дівати, пытался здесь уже перевести в Днепр, уже планы были, скажем так. И получается, что я еду с Днепра в Краматорск, а семья едет с Бєрмінвод тоже в Краматорск. Мы уже встречаемся в Краматорск. Але з 24 лютого 2022 над колись звільненими містами нависла нова загроза і вже в інших масштабах. Нові руйнування, постійні обстріли, жертви та хвиля переселенців. Тож Костянтин з родиною знову виїжджає в Дніпро. Тут відкриває буфет і бере шефство над тими, хто опинився у схожій ситуації. У мене пріоритетно було дати роботу переселенцям в першу чергу, хоча у мене працює і дніпряне зараз на даний момент. В основному це переселенці. Це, опять же, підтверджуюся, це Бахмут, Краматорськ, Константинівка, Лиман, Крим і так далі. Тобто люди, які з Запоріжжя є, з Пологів теж. Тобто там, де йде окупація, і друге, там, де невозможно жити. Тобто деокупірована, ні домов у людей нету і так далі. Як і тоді, так і зараз люди чекають визволення від російської навали та вірять у можливість повернення додому.